У 27 запорізьких бібліотеках діє сервіс замовлення книги із доставкою. Літературу можуть замовити лише читачі бібліотек. Для цього необхідно зайти на сайт «Є-книга» та подивитися, чи є потрібна книжка у наявності, а потім зробити дзвінок до Запорізької центральної міської бібліотеки. Здравствуйте. Очень приятно. А ви записані? Доброго дня. Дуже приємно. А ви записані у нашій бібліотеці? В якому районі ви проживаєте? Дивіться, у нас бібліотека на Маяковського, 7. Це ваш район. Запишіть, будь ласка, телефонку, де ви можете звернутися. Завідувачка відділу обслуговування Запорізької центральної міської бібліотеки Наталія Коломбє приймає дзвінки від читачів. Жінка розповідає, на день їй телефонує близько 15 осіб. В умовах карантину у нас з'явилася нова послуга – це видача книг на замовлення. Наші читачі скучили за читанням. За перші дні роботи у нас поступає дуже багато телефонних дзвінків з різних районів міста. Вчора були дзвінки більше з Дніпровського району. Ми даємо телефони бібліотек, які знаходяться у цьому районі і які територіально ближче читачу. Читачі телефонують на вказаний номер і домовляються зі співробітниками тієї чи іншої бібліотеки. Бібліотекарка центральної бібліотеки для дітей Ірина Павловська за сьогоднішній день приймає вже друге замовлення. Дівчина розповідає, щоб отримати книжку, треба зателефонувати до бібліотеки, назвати своє прізвище, назву книги та її автора. Замовити можна не більше 3 книжок. Ми знаходимо книжку, домовляємося з читачем, зустрітися. До нас сьогодні зателефонували і замовили 2 книжки. Зараз ми знайдемо у базі Машу і запишемо їй ці книжки. Після оформлення замовлення співробітники бібліотеки доставляють літературу не на конкретну адресу, а до якогось публічного місця у тому районі. Ця послуга безкоштовна. Добрий день. Добрий день. Тебе звати Марія? Так. Це твоє замовлення. Тримай, будь ласка. Що ти за книжечку замовила? Про тварин. А про яких тварин? Про червону панду та про котика. А про що тобі подобається читати? Про тварин, про історії. Директорка комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система міста Запоріжжя» Ірина Лень розповідає, коли почали діяти карантинні обмеження, бібліотеки міста, щоб не втрачати читачів, які потребують нової літератури, перейшли на новий формат обслуговування. Ми ввели додатковий сервіс – це доставка книг на замовлення. Це така традиція, вона вже є в бібліотеках Європи, у всьому світі. В тренді література по бізнесу, психологія, мотиваційна література. Також молодь замовляє і фантастику, детективи. Старше покоління цікавиться і класикою, і зараз весна, їх цікавить і садівництво, і бджолярство. От, і дуже у нас цікавиться літературою зі здорового способу життя. У майбутньому послугу замовлення книг із доставкою планують продовжувати незалежно від карантинних обмежень, зазначила Ірина Лень. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.